Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Хмельниччина вступила в передепідемічний період захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінер. За її словами, найнадійніший метод профілактики грипу – це вакцинація. Саме щеплення захищатиме організм впродовж сезону грипу, попереджатиме ускладнення та сформує імунітет. Щеплена людина хворіє, навіть якщо в тому випадку, як я тільки що назвала, набагато легше. І саме головне, в неї нема ускладнень і не буде летальних випадків. Це однозначно. Хочу сказати ще, що імунітет виробляється людиною після щеплення саме менше 2 тижні, а найкраще – місяць. Тому поки ще епідемія не розпочалась, жовтень саме є той місяць, коли щеплення треба робити. За словами заступниці директора першої хмельницької аптеки Олени Возненко, вакцини від грипу в аптечних пунктах міста є. Аби отримати щеплення, охочі повинні спочатку звернутися до лікаря за дозволом та рецептом. З цим рецептом клієнт підходить, йому видають сумку холодильник, і запроваджують маніпуляційно, де йому і проведуть вакцинацію. Тому обов'язково дотримуватись холодовий ланцюг, тому що ця вакцина має зберігатись при температурі 2,8 градусів. Це є обов'язковою вимогою. Крім того, обов'язково для того, щоб провести маніпуляцію, показати чек, на якому вказані години і хвилини, коли бажаючий придбав цей препарат. Це має важливе значення, тому що ці штами чутливі на температурний режим. Більше про це розповість моя колега Тетяна Ворожцова у наступних випусках новин. Ключі від квартир отримують завтра 47 нацгвардійців. Усі вони служать у військовій частині 3053, що дислокується у Хмельницькому, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира частини Ярослав Бігус. Будинок для військових збудували в обласному центрі за адресою вулиця Трудова, 7/9. Усього там 90 квартир. Загальна площа багатоповерхівки – 5 тисяч квадратних метрів. Будинок збудований в рамках державної програми забезпечення житлом військовослужбовців, сказав Ярослав Бігус. Подробиці про це дивіться завтра о 19 годині у нашому випуску новин. Хмельничани вшанували пам'ять загиблих на сході України військових та героїв Небесної Сотні. Сьогодні родичі загиблих, представники влади та жителі міста поклали квіти до меморіальної дошки, що на Майдані Незалежності, і згадали полеглих хвилиною мовчання. Анастасія Олексюк – далі. 9 ранку. У Хмельницькому на Майдані Незалежності зібрались родичі загиблих, представники влади та жителі міста. Сьогодні тут згадують загиблих на сході військових та героїв Небесної Сотні. Квіти кладуть до меморіальної дошки, де розміщені фото загиблих військових та учасників Революції Гідності. За словами виконуючого обов'язки керівника обласного центру підтримки учасників АТО Володимира Шрубковського, починаючи з 2014 року на Донбасі загинуло 240 бійців з Хмельниччини. Станом на сьогодні ми маємо більше, ніж 240 загиблих в області. Це ті, які віддали своє життя на сході України у стримуванні збройної агресії з Російської Федерації. Сьогодні ви почули, їх зачитали пофамільно. Є та кількість осіб, які станом на сьогодні не є зачитано. Це ті, які проходили службу в нас в області, але поховані на інших територіях нашої України. Але ця кількість набагато більша. Сімей загиблих, ця кількість перейшла вже за майже 400 чоловік. Це і мами, і батько, і дружина, і дітки обов'язково. Ті, які звертаються, ми максимально стараємося допомогти. Учасник бойових дій на Сході Михайло Сичов приїхав до Хмельницького із Києва. Розповідає, що 2 роки тому на Сході загинув командир його 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут командир мій, фото є, Рибцов Андрій Іванович. Приїхали вшанувати пам'ять командира. Я сам з міста Олександрія, але мешкаю в Києві зараз. І поїхали сюди з Києва з хлопцями. Приємно, що пам'ятають люди, малувато, мабуть, людей було, все ж таки, не знаю, скільки було розпіарена там чи акція це, але приємно, що все ж таки пам'ятають.
загиблих і пам'ять людська поки що ще жива. Подивимося, як далі буде. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Калинову алею, а це 24 кущі, висадили сьогодні на території Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Садили їх учні перших та 11 класів. Про це повідомила директор Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк. За її словами, після завершення висадження Калинової алеї відбувся благодійний ярмарок. Там учні продавали вироби, виготовлені власноруч. Зібрані гроші віддадуть на потреби армії. Моя колега Ірина Хижа бачила, як висаджували Калинову алею на території Хмельницького колегіуму та поспілкувалась із учнями перших та 11 класів. Подробиці вона розповість у вечірніх випусках новин. 10 кущів калини везуть хмельницькі волонтери у Волновайський район Донецької області. Про це розповіла голова Хмельницької обласної громадської організації «Дія» Валентина Базилюк. На сході кущі висадять на тих місцях, де загинули військові і де встановлені пам'ятні знаки. Рослини, каже Валентина Базилюк, волонтерам безоплатно надало Хмельницьке лісомисливське господарство. Ми завтра в 6 часов ранку загружаємося і їдемо на схід України вшанувати пам'ять героїв наших, які загинули за волю України. Ми їдемо з такою місією – висадити кущ подільської калини з хмельницьким корінням. Були дуже потужні бої, де багато було втрачених наших захисників під Волновахою, іменно степове, березове. 300 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького влаштували флешмоб до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня. На плацу вишу вони утворили спочатку тризуб, а потім карту нашої держави. На цьому відео видно, як прикордонники вишиковуються, аби створити кожну з областей України та окупований Крим. Такий флешмоб в академії відбувся вперше, повідомив ректор Олег Шинкарук. Це була остання інформація випуску. Наступний дивіться вже о 17-й годині. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!